Замість шкільного класу – поле для страйкболу. Учні військово-спортивного ліцею позмагалися у воєнно-тактичній грі. Її для школярів влаштували бійці АТО, які вже довгий час займаються патріотичним вихованням чернівецької молоді. На стрільбах була і наша Мар'яна Боднарюк. Перед грою – інструктаж. Кожна у вас є репліка цього автомату, називається страйкбольний привод. Як він працює? Працює так само, як і звичайний, лише з деякою коректировкою тим, що він стріляє 6-мм шариками. Судді розповідають правила та діляться досвідом. Дрою поміняли, виходить, ліву бах, те ж саме дрою міняли. Страйкбол – це воєнно-тактична гра. У боях усе, окрім кульок, по-справжньому. Є така штука, як пейнтбол. На страйкболісті пішли далі, вони захотіли грати із копіями реальної зброї. Це в даний момент проводиться турнір по CQB, тобто це бій у обмеженому просторі. Кожна команда стартує з определеного, з певного респа, і задача повністю знищити супротивника. Завдання однієї групи – знешкодити бомбу. Інші мають її захищати. Показати зброю – це одне, розказати – воно класно. Но коли вони пробують побігати з нею, але хоч іграшково, вони працюють командно, один за одного, вони повинні один одного підтримати, десь прикрити. Уся гра базується на довірі та совісті учасників. Олексій чесно зізнався, що отримав 5 куль у спину і вийшов з гри. Не больно, типу, у бушлаті. Якби було на мене голе тіло, то, можливо, больно. Чесно признався, став ваут. Однокласниця хлопця Еля, хоча і розуміла, що це лише гра, втім спочатку боялася вийти з укриття. Важко переховуватися, перебігати з одної точки в другу точку. І направляти зброю своїх друзів. Відстрілявши усі кульки, учням показали, як працює бойова граната. Ми витягуємо спускову чку, затримуючи. Після цього відійдіть, будь ласка. Після цього ми відпускаємо заряд і кидаємо гранату. Тобто, зараз вона відбувається взрив. Усі ці хлопці та дівчата – учні військово-спортивного ліцею. Зброя для них не новинка. От такі тактичні заняття вперше. Сьогодні такий пробний пілотний проект цього всього. Я думаю, що він нам вдався. Патріотичність – це не тільки любов до України, а й правильне поводження зі зброєю при захисті. Тобто вони повинні це все використовувати, вони повинні вміти зробити. Змагання зі страйкболу для школярів організувало обласне об'єднання учасників АТО. Голова громадської організації каже, коли був учнем, таких уроків не було. А ці навики б дуже згодилися під час справжнього бою. На превеликий жаль, не було ще таких ігор, такого забезпечення не було таких організацій, які б могли цим займатися, це курірувати. Це наближує молодь до володіння зброї, підготовки до Збройних сил України. Така гра досить цікава, тому що це є поза межами навчального закладу, нові враження, нові обставини, нова територія, нові гвинтівки. Ми їм дуже дякуємо за запрошення. У громадській організації учасників АТО планують такі військово-патріотичні вилазки робити і для інших чернівецьких школярів. Мар'яна Боднарюк, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.